перших днів, коли він попав в зону бойових дій, він одразу був в зоні бойових дій, приймав непосередньо участь. Олена Стеценко – дружина загиблого військового Олександра Стеценка, який загинув 22 березня у перший рік повномасштабної війни при виконанні бойового завдання в місті Рубіжне Луганської області. Прощались з ним на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому. Зі слів дружини військового, Олександр Стеценко народився в селі Рівне Новоукраїнського району. Там закінчив школу. Після військової служби в Павлограді він підписав контракт і служив там до 2003 року. Переїхав в місто Кропивницький, тут працював водієм, дальнобійником на місцевому підприємстві. Коли почалась повномасштабна війна, він без вагань пішов в воєнкомат. 37-річний Олександр Стеценко служив на посаді водія протитанкового взводу роти вогневої підтримки. 21 березня 22-го року востаннє говорила з ним по телефону, згадує дружина. Два роки він був в статусі безвісти зникший, так як ми не могли його ідентифікувати, був похований в Краснопільському кладбищі, як невідомий. От через два роки нам вдалося встановити через ДНК, і я його забрала. Говорить, як невідомий солдат, чоловік був похований на Краснопільському кладовищі у місті Дніпро. У Кропивницькому його поховали на Алеї Слави. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.